У нас зафіксовані випадки грипу, клінічно їх набагато більше, але маємо також і вірусологічно підтверджені випадки грипу типу А. Підтверджені і у дорослих, і у дітей. Причому і в дорослих, і в дітей, крім проявів грипу і респіраторних таких катаральних трахіобронхітів, є вже і пневмонії грипозні, підтверджені також. Характеризуються високою дуже температурою, ломотою в суглобах, біллю у всіх м'язах, головна біль. Тобто симптоми йдуть інтоксикації. В деяких людей може виникати і пронос, і блювота. Якщо є підозра на грип, тобто вірусна інфекція протікає не так, як завжди, а важче, звертатися буквально потрібно в перші кілька діб, в перші дві доби найкраще. Чому? Тому що можна дати специфічне противірусне лікування і призупинити ці всі симптоми. І добитись того, щоб не було ускладнень після цієї хвороби.